Оце готується до чергової активності в таборі «Чайка». На восьмому році війни. Задумайтеся, дитячий табір. Це відео нам надала пластунка Леся Іващенко, яке вона відзняла під час відпочинку у рекреаційному центрі «Берег Надії». Він має спільну територію із дитячим табором «Чайка». Після низки зауважень персоналу табору «Чайка», зі слів пластунки, пісенний репертуар у таборі так і не змінили. Тому, каже Леся Іващенко, і виклала пост на своїй особистій сторінці у соціальній мережі, де описала ситуацію. Власне, що нас стало краплею, це після того, як ми поговорили з старшою вихователькою чи відповідальною за виховну роботу, на жаль, вони всі не представлялись належним чином. І як ця жінка себе назвала старшою піонерською вожатою, ми сказали, що це не є неприйнятно. І взагалі, навіть якщо хотіли би донести якусь інформацію про Велику Вітчизняну війну, як вони це називають, про Другу світову війну, як ми це називаємо, то мали би використати інший контент. Пост Лесі Іващенко набрав майже 200 коментарів та поширень. Ось, що пишуть люди. Ірина коментує, на другій зміні була і моя дочка, і такого не було. Навпаки, мала каже, що якщо якась дитина хотіла замовити Моргенштерна чи щось типу того, то таку музику не ставили навіть по заявках. Іван коментує, перед самим карантином мої діти теж відпочивали в цьому таборі і також обурювали те, що крутили один блатняк. Аби вплинути на ситуацію із репертуаром у таборі «Чайка», який в підпорядкуванні Хмельницької міської ради, пластуни зверталися до його директора, розповідає Леся Іващенко. Та зв'язатися із ним не змогли. Він з'явився за 15 хвилин після того, як було опубліковане відео, власне. Ну, ми би не хотіли, щоб це вирішувалося таким шляхом через скандал, але, на жаль, є деякі люди, які не реагують на ввічливі прохання. Наша знімальна група намагалася поспілкуватися із старшим вихователем, педагогом, організатором та діджеєм табору «Чайка». Та на час зйомки цих працівників вже звільнили. За коментарем ми звернулись до директора дитячого табору «Чайка» Антона Белінського. Можу сказати одне, що, як повідомили, що було мала бути концертна програма щодо постановки повернення солдата додому, ну, на фоні Другої вітчизняної війни, тому була програна ця музика, ця пісня, будемо так казати, яка є в відео, яку ви бачили. Але всі відео, всі постановки, які готують діти, вони перевіряються, мали би перевірятися культуранізатором, старшим вихователем. Вони мали перевірятися, якщо ця пісня чи постановка не відповідає, будемо так казати, нормам, то, будемо сказати, ця сценка відміняється, тобто замінюється чи пісня, чи замінюється постановка. Щодо музики, яка грає в таборі, пояснює. Я можу сміло брати на себе відповідальність, що Моргенштерна я особисто на першій зміні, в перший день на дискотеці я чув, і особисто я його заборонив. Катюші, ну, виходила набір «Катюша», тут в цьому таборі вже від років мого працювання не було ні разу. Відповідно до закону про забезпечення функціонування української мови як державної, мовою освіти є українська. І всі культурно-мистецькі заходи мають проводитись українською, пояснює юристка Ольга Чорна. Відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони і рішень Служби безпеки України є чіткий перелік осіб, яким заборонено в'їзд на територію України. І мається на увазі прослуховування музики цих осіб, це також є підрив національної безпеки і оборони. Якщо ми говоримо про перебування в домашніх умовах, колі друзів, ми можемо слухати музику, яка нам до вподоби. Антон Белінський запевняє, наразі змінили музичний репертуар та посилили нагляд за дозвіллям вихованців табору «Чайка». Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.